Усі військовослужбовці, яких призвали за шостої хвилі мобілізації, повернулися додому. Про завершення демобілізації президентові відзвітували начальник Генштабу та міністр оборони. На фронті залишаються тільки контрактники, а також добровольці. На сьогодні українське військо налічує 90 тисяч добре навчених бійців. Від сьогодні жодного мобілізованого на фронті, в зоні АТО немає. І Збройні сили України повністю мають бути забезпечені добровольцями, воїнами, контрактниками, добре підготовленими, замотивованими, навченими і забезпеченими.